Надламний плач гітари, оберемки польових квітів та неприховані сльози. В селищі Красненьке на Кривоозерщині вшанували пам'ять ромів, загиблих під час нацистської окупації. На заході побували наші журналісти. Члени обласної організації ромів «Романі Бахт» та учасники художніх колективів «Бахтале» і «Терне Рома» відвідали селище Красненьке, щоб пом'янути загиблих предків та побратимів. Саме цією дорогою 75 років тому тисячі циган зганяли на розстріл. Саме тут розпочався їх останній шлях в небо. За словами істориків, близько 5 тисяч ромів розстріляли неподалік від селища. На загадку про загиблих селяни встановили пам'ятний знак на околиці Красненького. Місцеві жителі запевняють, вони завжди підтримували циган. Красняни – народ дуже доброзичливий. І не дивлячись на ті страхіття, що були в роки війни, вони протягнули руку допомоги цим людям. Ділилися, повірте, останнім шматком хліба. У нас досі живуть люди, які розповідали, як останній окраєць хліба білого, бо ще тоді вже залишилось, ділилися із циганськими дітьми. Дуже жаліли дітей. Біля пам'ятного знаку зібралось майже все селище. Діти приносили власноруч зібрані квіти та зачитували вірші. Ще скриплять старі вози, то мандрують роми. І, здається, кину все, побіжу за ними. Крізь століття, крізь вогонь, крізь холодні зими. Нету границ між циганами. Ми з одного, в общем, матеріалу зроблені. Ми люди. Вот. І треба чтити пам'ять не тільки українців, русських, там все, людей. Вот на сьогоднішній день мені дуже приємно, що прийшли, і вот этот пам'ятник сооружен на средства тих людей, які, в общем, не циганської національності. Із сімейною реліквією на покладання квітів прийшов миколаївський художник з ромським корінням Сергій Пантелейчук. Протягом Другої світової війни старовинний годинник відраховував хвилини на зап'ясті діда льотчика, зупинивши свій хід одразу після перемоги. Я їх віднес к мастерам, вони їх запустили. Вот. І тепер я слухаю голос війни. Ці часи слышали, коли рвуться бомби, ці слышали часи, коли стріляли. Вот. И сейчас эти часы я держу в руках. Я хотел бы, чтобы вы тоже услышали. Щоб подякувати місцевим жителям за небайдужість до трагедії циганського народу, миколаївські роми влаштували невеликий концерт з піснями та танцями. Здесь немножко волнение, потому что хочется людям показать, насколько мы энергичны, и показать, какой у нас красивый и талантливый коллектив. Також на заході нагородили подяками людей, що зробили найвагоміший внесок у збереження та примноження історії та традицій ромів. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.